Нові етичні моделі, викладацькі технології та удосконалення гнучких навичок розвивають наше суспільство, роблять його інклюзивним та прогресивним. З іншого боку, стикаючись з чимось новим, незнайомим, людям важко адаптуватися. Ми підсвідомо відкидаємо те, що нас лякає чи насторожує. Те, до чого ми не звикли. Найповільніше змінюються сфери, які традиційно були табуйовані в українському суспільстві. Йдеться про людську сексуальність, сексуальну орієнтацію та гендерну ідентичність. У цьому відео ми з'ясуємо, чому так важливо не боятися змін і порушувати ті теми, які раніше були заборонені. А ще дізнаємось, як створити безпечний простір для розвитку учнів з різними гендерними ідентичностями і сексуальними орієнтаціями. Більшість людей за біологічною статтю – це жінки і чоловіки. Проте існує також інтерсекс-люди. Це ті, хто були народжені з біологічними ознаками жінок і чоловіків водночас. ООН нарахували в світі 2% інтерсекс-людей. Це стільки ж, як і людей з рудим волоссям. Деякі країни – Канада, Німеччина, Австралія – офіційно визнають інтерсексність і позначають її літерою X на місці статі в документах на рівні з чоловіком. З біологічними статтями зрозуміло. А що ж таке гендерна ідентичність? Від самого початку розвитку людина має не тільки біологічні ознаки своєї статі, а також розум і почуття. Тому існує не тільки біологічна стать з остатевими ознаками, а й психологічна стать або ж гендер – ототожнення себе з чоловіком, жінкою чи іншими варіантами гендерного різноманіття. Гендерна ідентичність – це внутрішнє відчуття належності до певного гендеру, що може збігатися або ні з категоріями чоловік-жінка. Немовля не одержує гендер автоматично від народження, а набуває в процесі розвитку і взаємодії в суспільному житті. Наприклад, якщо у батьків народиться дівчинка, то скоріше за все її змалечку будуть одягати в сукні та бавити ляльками. Так, батьки нав'язують стереотипи жіночої гендерної ролі своїй дочці. А у садочку їй не можна бути бавитися в багнюці. Мовляв, ти ж дівчинка, дівчата мають бути охайними. Люди, в яких біологічна стать збігається з психологічною, називаються цисгендерними. Тих, у кого вона не збігається, називають трансгендерними людьми або транслюдьми. Гендер людини визначає її власна самоідентифікація, відчуття себе жінкою, чоловіком або кимось іншим, тому що вирази гендеру можуть бути різноманітними. Тому трансгендерних людей правильно називати відповідно до їхньої психологічної статі. Людина може відчувати сильний дискомфорт, коли її біологічна стать не збігається з гендерною ідентичністю. Тоді виникає потреба зробити трансперехід, можливий як на рівні зміни позначки про стать в документах, так і за допомогою хірургічного і медикаментозного втручання. Переживання, коли не приймаєш розбіжність між своєю статтю і гендером, називають гендерною дисфорією. Це стан, в якому підлітки дуже вразливі і потребують допомоги та підтримки. У таких випадках вчителям краще перенаправити дитину до кваліфікованих психологів. Що ж таке сексуальна орієнтація? Це більш-менш стійкий в часі і усвідомлений романтичний, еротичний і сексуальний потяг до людей певної статі або двох статей одночасно. Наразі виділяють 4 основні види сексуальної орієнтації людини. Гетеросексуальна, тобто спрямована на людей протилежної статі. Бісексуальна – приваблюють однаково обидві статі. Гомосексуальна – спрямована виключно на людей своєї статі. Та асексуальна – коли людина не має статевого потягу або він дуже слабкий. Наукові теорії стверджують, що сексуальна орієнтація притаманна людині з народження, і людина не може її вибирати. Сексуальної орієнтації не можна навчити. Її не може сформувати пропаганда. Американська психологічна асоціація в 1973 році викреслила гомосексуальність з переліку психічних розладів і визнала, що це не є ні психічною хворобою, ні аморальним вчинком.
Це просто спосіб, у який частина населення виражає свою людську любов та сексуальність. З 1991 року ВОЗ теж не вважає гомосексуальність хворобою або розладом особистості. Коли йдеться про людей з різними сексуальними орієнтаціями і гендерними ідентичностями, краще вживати найбільш нейтральні, однозначні та загальноприйнятні терміни – геї, лесбійки, бісексуальні, трансгендерні, асексуальні, інтерсекс-люди. Об'єднуються ці терміни в абревіатуру ЛГБТ+. Упереджене ставлення дорослих до негетеросексуальних або трансгендерних підлітків ускладнює дорослішання та й життя загалом. За даними дослідження «Точки опори», в 2017 році близько 90% українських підлітків з ЛГБТ+ спільноти зазнають різних видів цькування в школі. 25% дітей переживають, що їх не приймуть вдома. Не відчуваючи безпеки і комфорту, ЛГБТ+ підлітки зазвичай намагаються уникнути місць чи занять, де вони почуваються незахищеними і чужими. Фіксують високий ризик депресій, суїциду, агресії і булінгу з боку однолітків, батьків, вчителів, що ускладнює розуміння і прийняття підлітками самих себе. В підлітковому віці діти можуть проявляти сексуальну поведінку, яка може скидатися на гомосексуальну, або не проявляти її взагалі, та це не пов'язано з сексуальною орієнтацією. Підліток може лише досліджувати свою ідентичність. І цей процес теж заслуговує на повагу та підтримку з боку оточення. Втручання та оцінка зовні, наприклад, від вчителів, можуть бути болісними для підлітка і призвести до самоушкоджень, депресій, порушень сну чи й самогубства. Вчителі відіграють головну роль в організації безпечного простору в класі. Саме вони можуть підтримати підлітків в непростому процесі свого розкриття – камінг-ауту, захистити від дискримінації і булінгу. Як саме? По-перше, довіряйте своїм учням та слухайте їх. Якщо дитина каже вам, що її переслідували за сексуальну орієнтацію чи гендерну ідентичність – слухайте без осуду і не поспішайте з висновками. Вірте їй, не відкидайте це. По-друге, самостійно вивчайте та аналізуйте небезпеки, з якими стикаються ЛГБТ+ учні. Вони – мішень для цькування як на місці, так і в інтернеті. Вчителі повинні навчитися розпізнавати та реагувати на ознаки знущань в будь-якій формі. Дійте! Якщо учень чи учениця кажуть, що над ними знущаються, розкажіть про це керівництву школи, щоб ви разом могли належно відреагувати. Кривдники повинні знати, що їхні дії не будуть терпіти. Запропонуйте постраждалим підтримку. Дайте інформацію про служби психологічної та соціальної допомоги в школі або поза нею. Допомога та підтримка учнів з ЛГБТ+ спільноти потребує від учителів і батьків багато душевної роботи, емоційної чуттєвості та відкритості новому сприйняттю. Ви дізнаєтеся більше про тему гендерної та сексуальної ідентичності, переглянувши фільми і літературу в додатку. Отже, щоб не продовжувати дискримінацію за гендерною ознакою і сексуальною орієнтацією, вчителям-батькам треба підкоригувати свою поведінку. Насамперед, впровадьте комплексну сексуальну освіту, що враховує різноманіття людської сексуальності. Слід з повагою ставитися до особистих кордонів дітей, бути активними і відвертими в стосунках з учнями. Відкрито висловлюйтеся і підтримуйте дискусії на тему гендерної ідентичності і сексуальної орієнтації. А ще дізнайтеся, які гендерні стереотипи є у вас самих, та спробуйте подивитися на світ інакше. Підтримуйте підлітків, які ще визначаються зі своїм гендером і сексуальною орієнтацією, розповідають про почуття, сумніви та тривоги. Якщо бачите, що ситуація складна, вам бракує інформації або ви заплуталися у власних почуттях, звертайтеся по допомогу. І головне, пам'ятайте, зміни розпочинаються саме з нас та нашого власного мислення.